вже сьогодні. Сенсаційна прем'єра. Ви похудієте на 5 кілограмів за 2 тижні. Це не дієта. Можна додати в любое блюдо, яке ви кушаєте. Навіть в борщ. І не пігулки. Це така природна очистка нашого організму. Економія. Сідає одну столову ложку. Та неймовірно легке сходнення. У 16-й час відкрити таємницю. Просто добавте в їду. І всі будуть стрункі.